Усі жилки в ньому здригнулися, кинувши на землю мішки, аж дяк, що був на самому дні, заохкав, забившись, і голова гикнув на все горло. Подався він з маленьким мішком за плечима разом з гуртом парубків, що йшли слідом за тою дівочою юрбою, звідки йому почувся голос Оксани. Так, це вона стоїть, як цариця, і блискає чорними очима. Їй розказує щось показний парубок, мабуть, забавне, бо вона сміється. Та вона завжди сміється, нібито. Мимохідь, сам не розуміючи, як продерлся, коваль крізь натовп і став коло неї. А, Вакуло, ти тут здоров, сказала красуня з тою самою усмішкою, що мало не зводила Вакулу з розуму. Ну, багато накалядував. Е, який маленький мішок, а черевики, які носить цариця, дістав. Дістань, черевики, вийду за тебе заміж, і, засміявшись, побігла з гуртом дівчат. Як укопаний стояв коваль на одному місці, ні, не можу, не сила більше, промовив він нарешті. Але Боже ти мій, чому вона така збіса гарна? Її погляд, і мова, і все, ну, от так і палить, так і палить. Ні, немає вже снаги перемогти себе. Час покласти край усьому, пропадай душа. Піду втоплюся в ополонці та й згадую, як звали. Тут рішучим кроком пішов він уперед, наздогнав гурт, порівнявся з Оксаною і сказав твердим голосом: Прощай, Оксана! Шукай собі, якого хочеш, жениха, мороч, кого хочеш, а мене не побачиш більше на цьому світі. Красуня була ніби здивована, хотіла щось сказати, але коваль махнув рукою і побіг геть. Куди, вакуло, кричали парубки, бачивши, як біжить коваль. Прощайте, браття, кричав у відповідь Коваль, дасть Бог побачимося на тому світі, а на цьому вже не гуляти нам разом. Прощайте, не згадуйте лихом. Перекажіть отцю кіндратові, щоб одслужив панихиду по моїй грішній душі. Свічок перед іконами чудотворця та Божої Матері. Каюсь, не обмалював через морські справи. Все добро, яке знайдеться в моїй скрині, на церкву. Прощавайте. Проговоривши це, коваль кинувся знову бігти з мішком на спині. Він з божеволів говорила парубки. Пропаща душа, побожна, пробурмотіла бабуся, що проходила повз. Треба піти розказати, як коваль повісився. Однак Вакула пішов порадитися до сільського знахаря, позатого пацюка. Чорт тим часом сидів у мішку, який він ніс за плечима. Розповівши Пацюкові про своє горе, парубок прохопився, що ладен шукати допомоги навіть у самого чорта. Почувши такі слова, Пацюк зауважив, що чорт сидить у вакули за плечима. Переляканий коваль кинувся навтяки, а чорт, який саме виліз із мішка, заскочив йому на шию. Мороз пішов поза шкірою в коваля. Перелякавшись та збліднувши, не знав він, що робити, вже хотів перехреститися. Але чорт, нахиливши свій собачий писок йому до правого вуха, сказав Це я, твій друг, усе зроблю для товариша й друга. Грошей дам, скільки хочеш. Писнув він йому на ліве вухо. Оксана буде сьогодні ж наша. Прошепотів він, нахиляючи свій писок знову до правого вуха. Коваль стояв, роздумуючи, згода сказав він нарешті за таку ціну готовий бути твоїм. Чорт сплеснув руками і почав з радості галопувати на шиї коваля. Тепер уже попався коваль, подумав він собі. Тепер я віддячу тобі, голубчику, за всі твої малювання та небелиці, що ти вигадував на чортів. Що тепер скажуть мої товариші, коли дізнаються, що найпобожніший на все село чоловік у моїх руках. Тут чорт засміявся з радості, згадавши, як дражнитиме в пеклі все хвостате кодло, як лютуватиме кривий чорт, якого вважали між ними першим на вигадки. Ну, Вакуло, пропищав чорт, так само не злазячи з шиї, ніби боячись, щоб той не втік. Ти знаєш, що без контракту нічого не робиться? Я згодний, сказав коваль, у вас я чув, розписується кров'ю, стривай же, я дістану з кишені цвяха. Тут він заклав назад руку та хап чорта за хвіст. Бач, який жартун. закричав, сміючись, чорт. Ну, годі, кинь уже пустувати. Стривай, голубчику, закричав коваль. А ось це як тобі видасться. При цьому слові він поклав хреста, і чорт зробився такий тихий, мов ягнятко. Постривай же, сказав він, стягаючи його за хвіст на землю, знатимеш ти в мене, як під'южувати на гріх добрих людей і чесних християн. Тут коваль скочив на нього верхи і підняв руку, наміряючись перехрестити. Змилуйся, Вакуло, жалюбно простогнав чорт. Усе, чого тобі треба, усе зроблю. Пусти тільки душу на покаяння, не клади на мене страшного хреста. Ага, ось яким голосом заспівав німець проклятий. Тепер я знаю, що робити. Вези мене зараз таки на собі, чуєш, та лети, як птиця. Куди? промовив смутний чорт. Петембург просто до цариці, і коваль обімлів, почуваючи, як підіймається в повітрі. Оксану зачепили прощальні слова вакули, тож вона вирішила бути привітнішою із закоханим парубком. Щоб забрати покинуті ковалем мішки, колядники побігли по санчатам. Тим часом чубівкум, що на підпитку вертався додому, прихопив один з них, сподіваючись розжитися різдвяними подарунками. Коли ж сварлива дружина відібрала в нього здобич, з'ясувалося, що в мішку ховається Чупідяк. Останній мішок вакули колядники привезли до Оксани, коли з нього виборсався зніяковілий голова до хати увійшов чуб. Прикро вражений витівками солохи, козак поклав собі надалі до неї не залицятися. Спочатку страшно здалося в Акулі, коли піднявся він від землі на таку висоту, що нічого вже не міг бачити внизу, та пролетів як муха під самим місяцем, так що якби не нахилився трохи, то зачепив би його шапкою. Однак трохи згодом він підбадьорився і вже став навіть кепкувати з чорта. Його забавляло надзвичайно, як чорт, чхав і кашляв, коли він скидав шиї кипарисового хрестика та підносив до нього. Навмисно підіймав він руку, почухати голову, а чорт, думаючи, що його збираються хрестити, летів ще швидше. Все було ясне у височині. Повітря в легкому сріблястому тумані було прозоре. Все було видно, і навіть можна було помітити, як вихором промчав повз них, сидячи в горшку чаклон, як зорі, зібравшись кубкою, гралися в піжмарки, як клубочився осторонь хмару, цілий рій духів, як чорт, що танцював при місяці, скинув шапку, побачивши каваля, що мчав верхи. Як летіла, вертаючись назад мітла, на якій видно тільки що їздила, куди треба відьма. Багато ще погані, зустрічали вони, усе бачивши коваля на хвилину, спинялися подивитися на нього, і потім знову мчало далі своєю дорогою. Коваль усе летів і враз засяяв перед ним Петербург увесь вогні. Тоді була з якогось приводу ілюмінація. Чорт, перелітавши через шлагбаум, перекинувся конем, і коваль побачив себе на баскому бігуні посеред вулиці. Боже мій, Стукіт, грим, блиск, по обидва боки височіють чотириповерхові стіни, Стукіт кінських копит. Звук коліс відбивалися громом і лунали з чотирьох боків. Будинки росли і ніби підіймалися з землі на кожному кроці, мости дрижали, карети літали, візники кричали. Сніг свистів під тисячою саней, що мчали звідусіль. Пішоходи тулилися і тиснулись попід домами, що обнизані були плошками, і величезні тіні їхні миготіли по стінах сягаючи головою до димарів та дахів, Здивована оглядався коваль на всі боки, йому здавалося, що всі доми вп'ялися в нього незчисленними вогняними очима і дивилися. Панів у критих сукном шубах він бачив так багато, що не знав, перед ким шапку скидати. Не наважившись відразу звернутися до цариці, Вакула наказав чортові розшукати запорожців, які саме збиралися до неї на прийом. За наказом коваля чорт зменшився і сховався в його кишені. Незабаром Вакула разом з козаками стояв перед царським палацом. Карети зупинилися перед палацом. Запорожці вийшли, увійшли у розкішні сіни і почали підніматися сліпуче освітленими сходами. Що за сходи шепотів сам до себе коваль, шкода ногами топтати, які прекраси!» От кажуть, брешуть козаки, який чорт брешуть. Боже ти мій, що за поруччя, яка робота. Тут самого заліза карбованців на 50 пішло. Уже піднявшись сходами, запорожці пройшли першу залу. Несміливо йшов за ними коваль, боячись на кожному кроці повсковнутися на паркеті. Пройшли три зали, а коваль усе ще не переставав дивуватися. Запорожці пройшли ще дві зали і зупинилися. Тут велено було їм дожидати. У залі товпилося кілька генералів у гаптованих мундирах. Запорожці вклонилися на всі боки і стали купою. Через хвилину війшов у супроводі цілого почту величний на зріст огрядний чоловік у гетьманському мундирі у жовтих чобітках. Волосся на ньому було розкуйовджене, одне око трохи підсліпувате. На обличчя позначалася якась погордлива величність. у Рухах видно було звичку владарювати. Усі генерали, що досі походжали досить бундючно в золотих мундирах, заметушились і з низькими поклонами, здавалося, ловили кожне його слово і навіть щонайменше рух, щоб тут же мить полетіти виконувати його. Але гетьман не звернув навіть і уваги, ледве кивнув головою та й підійшов до запорожців. Запорожці вклонилися всі в ноги. Чи всі ви тут? запитав він протяжно, вимовляючи слова трохи вниз. Та всі, батько, відповіли запорожці, кланяючи знову, Не забудьте говорити так, як я вас очив. Ні, батько, не забудемо. Це царь? спитав коваль в одного із запорожців. Куди тобі цар? це сам Потьомкін, відповів той. У другій кімнаті почулися голоси, і коваль не знав, куди подіти свої очі, коли увійшло безліч дам, в атласних вбраннях з довгими хвостами і придворних угаптованих золотом каптанах та зі жмутками позаду. Він тільки бачив самий блиск і більше нічого. Запорожці раптом усі попадали на землю і закричали в один голос Помилуй, мамо, помилуй! Коваль, не бачачи нічого, простягся і собі, з усією щирістю на підлозі. Встаньте, пролунав над ними владний і разом приємний голос. Деякі з придворних заметушилися і штовхали запорожців. Не встанемо, мамо, не встанемо, помремо, а не встанемо, кричали запорожці. Потьомкін кусав собі губи. Нарешті підійшов сам і владно шепнув одному із запорожців. Запорожці підвелися. Тоді насмілився і коваль підвести голову і побачив перед себе невелику назріс жінку, трохи навіть огрядну, напудрену, з голубими очима, і водночас із тим велично усміхненим виразом, який так умів підкоряти собі все і міг тільки належати жінці, що царює. І ясно, вельможний обіцяв мене познайомити сьогодні з моїм народом, якого я ще досі не бачила, казала дама з голубими очима. Розглядаючи цікавість цікавістю запорожців, чи добре вас тут приймають, провадила вона далі, підходячи ближче. Та, спасибі, мамо, харч дають добрий, хоч барани тутешні, зовсім не те, що в нас на Запорожжі Чому ж не жити як небудь? Потьомкін скривився, бачивши, що запорожці кажуть, зовсім не те, чого він їх учив. Один із запорожців. Прибравши поважної пози, виступив наперед: Змилуйся, мамо, навіщо губиш вірний народ? Чим прогнівили? Хіба держали ми руку поганого татарина, хіба згоджувалися чому-небудь з турчином? Хіба зрадили тебе ділом або помислом? За що ж, не ласка? Перше, чули ми, що велиш скрізь будувати фортеці проти нас. Потім чули, що хочеш повернути на карабінерів. Тепер чуємо про нові напасті. Чим завинило запорізьке військо? Чи не тим, що провело твою армію через перекоп та допомогло твоїм генералам порубати кримців? Потьомкін мовчав і недбало чистив маленькою щіточкою свої діаманти, якими були унизані його руки. Чого ж хочете ви? Співчутливо спитала Катерина. Запорожці, Значу, що поглянули один на одного. Тепер час. Цариця питає, чого хочете, сказав сам до себе коваль та й упав раптом на землю. Ваша царська величносте, не веліть карати, а веліть милувати. З чого не в гнів, будь вашій царські милості, сказано, зроблено черевички на ваших ногах. Я думаю, жоден швець у жодному царстві на світі не зумій так пошити. Боже ти мій, що б то було, коли б моя жінка та взулася в такі черевики? Цариця засміялася, придворні засміялися теж. Потьомкін і хмурився і усміхався разом. Запорожці почали штовхати під руку коваля, думаючи, чи не з'їхав він часом з глузду. Устань, сказала ласкава цариця. Якщо тобі хочеться мати такі черевики, то це неважко зробити. Принесіть йому цю ж мить черевики найдорожче з золотом. Далебі, мені дуже подобається простодушність, однак я чула, що на січі у вас ніколи не женеться. Як же, мамо, адже чоловікові сама знаєш, без жінки не можна жити, відказав той самий Запорожець, що розмовляв з ковалем, і коваль здивувався, почувши, що цей Запорожець, знаючи так добре грамотну мову, говорить старицею, начебто навмисно найгрубішою говіркою, яку звуть мужицькою. Хитрий народ подумав собі, мабуть, не дарма він це робить. Ми не ченці, провадив далі Запорожець, а люди грішні. Ласі, як і всі чесні християни, до скоромного. Є в нас чимало таких, що мають жінок, тільки не живуть з ними на Січі. Є в нас чимало таких, що мають жінок у Польщі, є такі, що мають жінок на Україні, є такі, що мають жінок в Туреччині. У цей час ковалеві принесли черевики. Боже ж ти мій, що за прикраса! скрикнув він радісно. Ваша царська величність. що ж, коли черевики такі на ногах, і в них можна гадати, ваше благородне, ходите і на лід ковзатися, які ж мають бути самі ніжки, думаю, що принаймні з чистого сахаром цариця, що і справді мала найстрункіші та пригарні ніжки, не могла не усміхнутися, чуючи такий комплімент з уст простодушного коваля, якого в його запорізькому убранні можна було вважати за справжнього красення, незважаючи на смагляве лице. Зрадівшись такої прихильної уваги, коваль уже хотів був розпитати гарненько царицю про все, чи правда, що царі йдяться ми тільки ме та сало і про подібні речі, але відчувши, що запорожці штовхають його під боки, вирішив замовкнути. І коли царіця, звернувшись до старих, почала розпитувати, як у них живуть на січі, які звичаї водяться, то він, відійшовши назад, нагнувся до кишені і сказав тихо: Винось мене звідси, хочі. Та й опинився раптом за шлагбаумом. Тим часом селом прокатилася звістка про загибель коваля. Оксана засмутилася. Дівчина переконувала себе, що то лише плітки, але серце її пойняла тривога. Тієї ночі Оксана зрозуміла, що кохає вакуло. Ще швидше, на останку ночі, чорн мчав з ковалем назад, і вмить опинився вакула коло своєї хати. У цей час проспівав півень. Куди, закричав він, ухопивши за хвіст чорта, що хотів утекти. Стривай, приятелю, ще не все, я ще не подякував тобі. Тут, схопивши хворостину, оперіщив він його три рази, і бідний чорт кинувся бігти, як мужик, що його тільки но відшмагав засідатель. Отож, замість того, щоб обдурити, спокусити та пошити в дурні інших, ворог людського роду сам був обдурений. Після цього Вакула війшов у сіни, зарився в сіно і проспав аж до обіду. Прокинувшись, він злякався, коли побачив, що сонце вже високо. Я проспав утренню і обідню, обережно витяг він із за пазухи черевики і знову здивувався з дорогої роботи і дивовижної пригоди минулої ночі. Умився, причепорився найкраще, одягся в те саме вбрання, що добув у запорожців, вийняв зі скрині нову шапку із синім верхом, яку, не надівав ще жодного разу, відколи купив її ще бувши в Полтаві. Вийняв також новий барвистий пояс, поклав усе це разом з нагайкою в хустку і подався просто до чуба. Чуб вирячив очі, коли ввійшов до нього коваль і не знав, з чого дивуватися, чи з того, що коваль воскрес, чи з того, що коваль насмілився до нього прийти, чи з того нарешті, що він вирядився таким чепуруном і запорожцем. Та ще більше здивувався він, коли Вакула розв'язав хустку і поклав перед ним новісіньку шапку і пояс, якого ще не бачено було на селі. А сам упав йому до ніг і сказав благальним голосом: «Змилуйся, батьку, не гнівайся, ось тобі і нагайка, бий, скільки душа забажає, віддаюсь сам, у всьому каюсь, бий, та не гнівайся тільки, ти ж колись братався спокійним батьком, разом хліб сіль їли і могорич пили. Чоб небез таємної втіхи бачив, як коваль, що нікому на селі у не дув згинав у руці п'ятаки і підкови, як гречані млинці. Той самий коваль лежав тепер коло ніг у нього. Щоб ще більше підтримати гідність, чуб узяв нагайку і вдарив його тричі по спині. Ну, буде з тебе, вставай. Старих людей завжди слухай. Забудьмо все, що було між нами. Ну, тепер кажи, чого тобі хочеться. Віддай батьку за мене, Оксану. Чуп трохи подумав. Подивився на шапку та пояс. Шапка була чудова, пояс теж не поступався перед нею. Згадав зрадливу солоху і сказав рішуче Добре, присилай сватів. Ой, скрикнула Оксана, переступивши поріг, побачивши коваля і втупивши з подивом і радістю в нього очі. Поглянь, які я тобі приніс черевики, сказав Вакула, ті самі, що носить цариця. Ні-ні, мені не треба черевиків, говорила вона, махаючи руками і не зводячи з нього очей. Я і без черевиків. Далі вона не договорила і зашарілася. Коваль підійшов ближче, взяв її за руку. Красуня й очі опустила. Ще ніколи не була вона така дивовижно гарна. Захоплений коваль. Тихо поцілував її, обличчя її ще більше зашарілося, і вона стала ще краща. Проїздив через диканьку блаженної пам'яті архієрей, хвалив місце, де стоїть село, та, йдучи вулицею, спинився перед новою хатою. А чия це така розмальована хата? спитав просвященний у вродливої молодиці з немовлятком на руках, що стояла коло дверей. Повалява кули, сказала йому, кланяючись, Оксана, бо це була саме вона. Славно, славна робота, сказав переосвящений, розглядаючи двері та вікна. А вікна всі були обведені кругом червоною фарбою, а на дверях всюди були козаки на конях з люльками в зубах. Та ще більше похвалив про священний вакулу, коли дізнався, що він додержав церковного покаяння і пофарбував задарма увесь лівий крилас зеленою фарбою з червоними квитами. Це про те, що не все. На стіні збоку, як увійдеш у церкву, намалював вакула чорта в пеклі, такого гидкого, що всі плювали, коли проходили повз нього. А молодиці, як тільки розплакувалось у них на руках дитя, підносили його до картини і говорили: Он, бач, яка кака намальована, і дитя, стримуючи слізоньки, скоса поглядала на картину і тилилася долона своєї матері.